Наталія Матко, власниця крамниці авторських страв. 5 років тому перейшла на правильне харчування. На своїх сторінках у соцмережах ділиться знаннями щодо вибору продуктів. Так, доброго ранку, вітаю в нашій ранковій студії. Отже, сьогодні ми будемо розбиратися, що ж покласти дитині у цей ланчбокс, щоб вона була сита і це було корисно, так? Тому що багато зараз педіатрів та дієтологів заборонили взагалі дитині складати бутерброди до школи, тому що це досить некорисно і це досить погано. Ви погоджуєтесь, так? Звісно. Так, отже, перекус – це має бути не просто смаколик. Давайте, от як ви ставитесь до цієї думки і що ж ми маємо зібрати дитині у ланчбокс? Доброе утро, друзья. Про меня чуть-чуть сказали, я Наталья Матко, я власниця крамниці, но это не только то, чем я занимаюсь. Я веду здоровый образ жизни и хочу, чтобы люди, которые живут в нашем городе, в нашей стране, точно так же хотя бы чуть-чуть прикасались к здоровому образу жизни. Поэтому сегодня мы поговорим о том, что мы соберем нашему ребенку в школу, либо в детские сады. Смотрите, что у нас есть. Вот такая вот интересная штучка. Дитина да, может остаться как игрушка. Непонятно, но по запаху это очень вкусно. Пахнет йогуртом. Здесь в составе семена льна, семена кунжута, семена чиа. Все это в меду и с добавлением банана. Вы представляете, сколько пользы содержит всего лишь один вот этот кругляшек? То есть, съедая маленький вот этот кругляшочек, ребенок себя наполняет уже полезными жирами, белками. То есть, для перекуса этого достаточно. То есть, это сытно, так? Дитина это очень сытно. То вона уже будет сыта и не треба будет наедаться постоянно. Конечно. И плюс польза от того, что, знаете, как бутерброд. Вы его поклали в желудочек, а толку от него никакого не получили. То есть, энергии нет, от хлеба ничего, от пшеницы не произойдет. А от семян у вас появится заряд энергии. То есть ваш ребенок, наоборот, у него начнет лучше работать умственная деятельность, он будет более активен. Ну, то есть это то, что дает нам здоровье. Хотя на вид это кажется очень маленький какой-то кусочек. Так, наступное еще, кроме таких хлебцов, я бы назвала их, можливо, так? Смотрите, это вот разного вида батончики, они у нас, в любой другой крамничке вы можете приобрести. Батончики на основе фрукта и ореха. То есть здесь больше ничего нет. Ни в один батончик не кладут сахар. Основной состав батончика – это финик. Финик, либо курага, изюм, инжир, ну и добавляют уже. Также орехи, где-то есть кешью, где-то миндаль, где-то фундук грецкий. І все це, Тобто більше за все робимо акцент на горіхи, так? Тому що вони досить корисні для перекусу і додають дитині якоїсь енергії. І фініки, звісно, фрукти, тому що, як же ж без фрукти, так? Дитині ж треба щось. А ось це, що... Смотрите, по поводу фрукта. Да, еще хотела сказать по поводу фрукта. Вы сюда можете спокойно положить обычное яблочко, дольку яблочка, половинку, там грушку, там 3 клубнички. Пожалуйста, это вы тоже можете. Это я показываю то, что есть в нашем магазине, что можно купить. А вы уже выбираете, что вы можете дальше. Ну, это більш-менш такі сухі, так? Да, якщо, наприклад, щось таке, не знаю, вологе, там навіть ту полуничку, це треба якось все окремо, напевне. І як прораховувати ось цю кількість, можливо, навіть калорій, я не знаю, що дитині можна покласти. Ну, ребенку сложно по калоріям орієнтуватися. Ребенок буде орієнтуватися по своїй ситості в желудці. Тобто, як тільки він з'їсть кілька, він скаже, ой, клас, я вже наситився, мені достатньо. Забиває водою, або там, часто водою, тому що не потрібно давати дітям соки, тим більше в школу, пожалуйста, не давайте там сахар, там огромне кількість сахару. Вода – це істочник нашої енергії. Не потрібно просто додавати щось інше. Тобто від соків, я думаю, таких, що покупні, так, супермаркет. А якщо свіжо, якісь зробили зранку, можливо? В свіжовижатому соці теж содержиться сахар. І це повищення вашого інсуліна в крові. Тому, хочете ви, не хочете, якщо ви будете підсорбувати, знаєте, як сок постійно, то у вас буде кожен раз підніматися ось цей сахар в крові. І це ненормально. Потім будуть проблеми. Не сьогодні, а потім. А як щодо пакування? От як ви ставитесь? Тому що я бачу, що воно тут майже все разом.
якщо пакувати все окремо, от у що можна, тому що я бачу різні варіанти. Смотрите, у нас как бы, да, у нас є такі варіанти, як ми пакуємо в поліетилен. Но сьогодні я хочу відмовитися від поліетилена взагалі, тому що, ну, я розумію, наскільки він губительно на нашу планету впливає. У нас либо в магазині, либо везде, де ви можете, ну, что-то найти связанное с крафтом, с эко, это крафтовые пакетики. Они идут бумажные, есть небольшие, есть побольше. Но чем плохи крафтовые пакеты? Если вы туда, допустим, покладете арахисовую пасту, намажете на хлебец, у нас тоже есть такой вариант завтрака, то пакетик, ну, будет жирнеть, да, и будет очень неудобно, а ланчбоксы, они удобнее. То есть вы можете, знаете, как перевернуть в бумагу эту арахисовую пасту с хлебцом, покласть сюда и положить в ланчбокс. То есть... Ось, ось такі варіанти. Є також пакування, тому обов'язково запам'ятовуйте. Ну, ось нам зараз показують, можливо, прокоментуйте. От є варіанти ось такого виду, як пакувати. Ось тут взагалі сендвіч такий. А чому б і ні? Сендвіч – це теж отличний перекус. Просто повинна бути булка дуже якісна. Тобто ви повинні... Тобто що маєте? Звісно, мука. Ну, тобто я проти пшеничної муки взагалі. Вона йде зараз як алерген, тому безглютенова мука – це кокосова, це нутова, це гречнева, це рисова. Мука. Это мука даже с пельтой, она идет с менее содержанием клейковины и очень, ну, легко усвояемая. Поэтому уберите пшеничную муку, уберите булки из магазина. Если вы хотите вкусную булочку, испеките ее, допустим, сами. Либо вот у нас продаются амарантовые булочки на амарантовой муке. Это, представляете, как это полезно и вкусно. Потому что амарантовая мука сама по себе белковая. И вы, съедая булочку, вы не насытываетесь углеводами, а у вас в организме получается много белка. І це здоров'я. Тобто в обід має все ж більше бути акцент на білок. Звісно, з утра і в обід – це білок. К вечору, ну, знаєте, як зараз дуже багато мнений, трактацій, що потрібно їсти і як потрібно їсти. Взагалі, звісно, люди повинні розуміти, що вони орієнтуються на своє стан внутрішнє. Але дітям ми не можемо, як би, да, спросити у нього, як ти себе чуєш, стоїть желудок, не стоїть. Вона розуміє цього, да? Вона просто не розуміє. Але хоча б елементарно, то придерживаться вот этой белково-углеводной нормы и сократить углеводы детям. А як щодо того, що змінювати? Можливо, кожного дня щось нове давати? Або ж йти з, по якійсь структурі кожного дня однаково? Чи все ж змінювати рацію? Ні, ну, звісно, потрібно міняти. Смотрите, цей ланчбокс, ви тут можете, ну, не з телеканалом, мабуть, наїстися, а от в п'ятером сісти, ну, ви накушаєтесь, правда, цим. Тому я пропоную це сократити раз в 5, і вам буде по бюджету це дешевле, тому що, ну, допустим, ціновая політика батончика, она не очень дешевая в сравнении с магазинным, но и не заоблачно дорогая. То есть вы можете всегда разделить. Здесь, допустим, упаковка слайсов таких яблочных, она большая. То есть вам на неделю будет вот так хватать. Так же самое, вот такие печенюшки, вы спрашивали, кстати, так. Такие. Это печенье тоже безглютеновое, содержится в нем кунжут, большое содержание кунжута. Поэтому вы же понимаете, что кунжут – это белок, это наша энергия, это запуск нашего организма. І це дуже здорово. Дякую вам за поради. Я думаю, наші матусі, які зараз думають, що зібрати дитині, вже знають, що краще робити акцент на білок, що давати все ж не бутерброди з вишні, а якісь, навіть якщо сендвічі, то з правильного, з правильної муки, я б сказала, або взагалі готувати самим. Тому обов'язково запам'ятовуйте. Я думаю, якщо ви навіть будете збирати і з дитиною ланчбокс її до школи, це буде досить корисно і для спілкування, і для того, що дитина буде знати, що у неї завжди лежить у такій коробочці. Тому дякуємо вам. Наталія Матко, власниця крамниці авторських страв, сьогодні була у нас в гостях. Запам'ятали усі нюанси, як зібрати ланчбокс.